Про інцидент стало відомо у вересні 2014 року. Саме тоді контррозвідка СБУ затримала 44-річного льотчика. Уродженець Російської Федерації, він закінчив Харківське льотне училище та 14 років служив у військовій частині у Старокостянтинові, звідки й був направлений до зони АТО. У липні 2014-го він отримав пропозицію від свого брата-росіянина перегнати український бойовий літак на один із аеродромів Росії. Підготовка до здійснення плану тривала декілька місяців. За викрадення літака зловмисник мав отримати звання полковника і продовження льотної кар'єри, а також житло у Росії і понад 30 тисяч доларів. Російській Федерації не так був потрібен літак, не так був потрібен наш військовослужбовець, як потрібна була саме оця от акція, що військовослужбовці відмовляються від виконання військових завдань в зоні діяльності АТО. За свідченнями штурмана бойового літака, у день викрадення льотчик порушив режим радіомовчання, намагався встановити контакт з невідомими особами та відхилився від заданого курсу, направивши літак до лінії держкордону. Він був за 40 секунд до виліту з України. Що його все ж таки змусило відмовитись від цього? Чи штурман, який достав табельну зброю, яка була в кабіні його, і відповідно до посадових інструкцій штурмана, він міг її і застосувати відносно до льотчика. Чи все ж таки то, що він, що йому не відповіла запитуюча сторона і не надала йому координат аеродрому, як це вони домовлялися, ну, заздалегідь, виходячи з тих листувань, що були виявлені, чи нічний час доби. Докази, зібрані під час розслідування, а саме листування, спілкування через скайп та інші свідчення, підтвердили, що усі дії були підготовлені заздалегідь та вчинені військовослужбовцем добровільно. В ході слідства військовослужбовець, він не заперечував в вербуванні, він не заперечував в тому, що в дійсності він дав згоду. Основна його відмовка, там, чи основний його аргумент того, чому він це зробив, це було те, що нібито в російські спецслужби викрили його сім'ю. Всі докази підтвердили, що дійсно військовослужбовець цієї військової частини вчинив саме це кримінальне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 111 «Державна зрада», яке виразилося в, проявилося в наданні державної таємниці іноземній державі, а також підрив, також сприяння іноземній державі щодо підриву обороноздатності нашої країни. Розгляд справи тривав з листопада минулого року. За вчинені дії Старокостянтинівський районний суд визнав льотчика винним у державній зраді та присудив йому 12 років позбавлення волі.